Сьогодні, 17 жовтня, в Києві презентовано оновлену структуру підтримки реформ, зокрема, спеціалізованих команд для підтримки реалізації реформ та стратегії реформування державного управління на 2016-2020 роки. Одна із головних проблем управління – це інституційна слабкість влади. І такі механізми, як Офіс реформ, дає можливість підвищити нашу спроможність, зробити владу більш професійною і рішення, які ми напрацьовуємо, більш чіткими з точки зору необхідності не просто проведення реформ, а проведення необхідних рішень, які будуть змінювати життя нашої країни. Саме головне, що люди повинні це відчувати. Ми не можемо робити реформи заради реформ, ми можемо робити реформи заради країни, заради людей. Команди підтримки реформ формуються з професіоналів за межі Української державної служби і працюватимуть у міністерствах на тимчасовій основі над реалізацією пріоритетних реформ та трансформацією цих міністерств. Ми маємо сьогодні за 25 років нашої незалежності безпрецедентний виклик необхідності проведення змін, більшість з яких повинна була бути проведена 20 років назад, 10 років назад. Але на превеликий жаль, трансформації не відбувалося, проблеми, з якими спіткалась країна і українські громадяни, все більш ставали хронічними, серйозними. І на превеликий жаль, ми отримали величезні виклики, але хочу підкреслити, що український уряд чітко усвідомлює виклики, які перед нами стоять. Ми готові до якісної професійної роботи. І по великому рахунку, ті кроки, які ми робимо, як уряд, який сформований, 6 місяців назад вони якраз покликані на те, щоб створити професійну систему державного управління. І ми знаходимося декілька місяців, вже майже 6 місяців, в проведенні реформи державної служби. Ми концентруємося над відродженням національної економіки. Ми почали запускати ряд проєктів, які дадуть можливість змінити ситуацію в нашій країні. По-перше, презентовані сьогодні механізми підтримки реформ торкнуться тих міністерств і відомств, від яких залежить функціонування вітчизняної економіки. Ми головним пріоритетом оголосили для нашого уряду це відродження національної економіки. Це дасть нам можливість відкрити потенціал нашої країни, оскільки ми бачимо, що сьогодні економічні проблеми, з якими стикається Україна, є абсолютно необ'єктивними з точки зору того, які ми маємо з вами колосальні можливості. Ми розпочали ряд важливих змін. Ми запустили масштабне оновлення інфраструктури, ми запустили ремонт українських доріг. І якщо раніше українці говорили про те, що дороги взагалі не роблять, то сьогодні говорять про те, що їх роблять, але хотілося б більше. Ми створили нещодавно комітет відновлення української промисловості. Ми бачимо величезний, серйозний потенціал до розвитку наших внутрішніх економічних можливостей, розвитку промислового виробництва. У нас є серйозні можливості, які дозволять нам, і ми запустили процес, пришвидшили щодо нашої енергетичної незалежності. Володимир Гройсман також проанонсував звіт уряду, який буде представлений цієї середи на засіданні Кабінету міністрів. Посол Королівства Нідерландів та представники нідерландських компаній вивчають можливості співпраці у розвитку портів Херсонщини та Миколаївщини. Днями делегація країни тюльпанів зустрілась з керівництвом Миколаївської області та міста. Стежила за подією Олена Міщенко. Закордонних гостей цікавив порт Октябрьськ. Нідерландські експерти знають про водну галузь усе, а управління водними ресурсами є однією з пріоритетних галузей економіки цієї країни. Хочу поінформувати представників преси, що ми тут для того, аби дослідити можливості розвитку Миколаївського порту і порту Октябрьськ. У нас був запит з цього приводу від міністра інфраструктури України Володимира Омеляна. Відповідно до цього запиту, ми, зокрема, маємо розробити програму розвитку річки Дніпро. Ми робитимемо це за допомогою міжнародних фінансових інституцій, Світового банку, Європейського банку реконструкції та розвитку, за сприяння Європейської комісії.
І для того, щоб досягти успіху, нам потрібна тісна співпраця з місцевими органами влади. Тому я дуже радий нашій сьогоднішній дискусії. Миколаївщина також зацікавлена в такій співпраці, причому спектр інтересів широкий. От лица адміністрації, від лица Миколаївської області я хочу поблагодарити господина посла за те, що він знайшов час в своєму тісному графіку для того, щоб посетити з делегацією наш регіон. Это лишний раз говорит о том, что обе стороны понимают, что очень глубокий потенциал сотрудничества между нами. Причем сегодня речь шла в основном о мирохозяйственном комплексе, но есть также сельское хозяйство, которое является одним из приоритетных направлений развития области. И мы знаем, что у Нидерландов есть очень сильный опыт в этом направлении, техника интересная. Поэтому я уверен, что в дальнейшем мы расширим наше сотрудничество за рамки морехозяйственного комплекса и уверен, что это принесет плоды и одной, и второй стороне. Мне очень приятно встречать сегодня в нашем городе посла Нидерландов господина Кейса. И хотелось бы сказать, что я очень надеюсь, что его сегодняшний визит выльется в какие-то реальные проекты, с реальными компаниями, направлены на развитие как инфраструктуры нашей береговой, речной, портовой, так и на развитие бизнес-отношений, не связанных с рекой. В частности, например, привлечение компании City, нидерландской компании CTP на развитие нашего индустриального парка. Также хотел бы сказать, что очень надеюсь, что мы сможем за сегодняшний день успеть показать весь потенциал города. И мы уже сегодня показали, какой потенциал есть у нашей области. А также сможем обсудить те проблемы, которые у нас есть, и методы их решения по опыту Нидерландов. Еще раз хочу сказать, что мне очень приятно видеть делегацию Королевства Нидерланды в Украине в Николаеве. И надеюсь, что этот визит станет первым из ряда визитов дружественных и деловых в город Николаев. Вже на цей рік заплановані візити миколаївської сторони до Королівства Нідерландів для повного ознайомлення з місцевим підходом розвитку у водної галузі. Миколаївський клуб директорів виходить на міжнародний рівень. Нещодавно його представники взяли участь у другому німецько-українському бізнес-форумі. З подробицями Ганна Бадніна. Форум показал достаточную открытость и успешность компаний, которые работают на рынке немецких. Причем, несмотря на то, что экономика товарообменов и денежных оборотов Германии и Украины на третьем месте после Кипра и Нидерландов, ну, мы знаем, что в основном это деньги украинцев, которые выводятся, потом заводятся. Поэтому можно сказать прямо, что в экономических отношениях Германия самый крупный сегодня партнер Украины, и это очень хороший знак, потому что, ну, понятно, что выступали политики наши и первый вице-премьер, которые говорили о том, что экономика показывает позитивные тенденции, что ситуация достаточно стабильная уже в стране, и немецкий бизнес подтверждает это реальными исследованиями, расчетами, и данный форум, начало действий торгово-промышленной палаты показывает, что сегодня для бизнеса Украины відкриваються нові можливості. Столичний бізнес-форум, що відбувся 11 жовтня, присвячений початку діяльності Українсько-Німецької торгово-промислової палати і є важливою подією в масштабах економіки всієї країни. Це для нас дуже серйозне событие, навіть для масштабів економіки всієї країни, тому що экономика Германии всегда очень осторожна в выборе партнерства или каких-то шагов навстречу к развивающимся странам и экономикам молодым. И надо сказать, что более 10-летняя работа различных проектов совместных немецко-украинских, различных программ, в данном случае и мне посчастливилось быть участником программы от GIZ, это обмен опытом и поездка в Германию четырехнедельная, где проходили интенсивные тренинги, знакомства с успешными предприятиями германскими, с условиями культуры, ведения бизнеса в Германии. Ну и, конечно, возможностью не только открытия там компании, но и экспортирования своей продукции.
Так вот, пройдя такой нелегкий путь малых программ, совместных проектов, принято решение было совместно о том, что уже пора делать торгово-промышленную палату, а это значит, что экономика Германии уже не просто там приоткрыла зазорчик для того, чтобы бизнесмены немецких компаний известных более смелее смотрели на нашу страну, как потенциальную страну для инвестиций. А это уже реально открытая калитка для того, чтобы бизнес Германии входил, инвестировал, не боялся. На встрече, бизнес-форуме удалось познакомиться с ребятами, которые создавали IT-кластер в Харькове. И им очень интересно поработать вместе с нами в этом направлении. Потому что, вы знаете, по статистике в городе Николаеве официально третье место по количеству занятых в IT-индустрии ребят, молодых и талантливых. Клуб директорів активно бере участь у важливих для міста та регіону програмах. Надає пропозиції до проєкту підтримки підприємництва в Миколаївській області на 2017-2018 роки. Співпрацює з Миколаївським університетом кораблебудування. Надо отметить, что благодаря сотрудничеству с Николаевским университетом кораблестроения имени адмирала Макарова, именно на базе факультета экономики моря, сейчас работает, открылся бизнес-инкубатор студенческий, который вот уже сейчас запускается вторая группа, который позволяет студентам получать деловые знания и разрабатывать проекты, которые в последующем будут представлены перед бизнес-ангелами, и будем надеяться, что они смогут реализовываться в нашем регионе. Также на этой платформе работает уникальный проект «Вечерняя бизнес-школа». Вернее, не бизнес, а просто вечерняя школа. Извините, она уникальна тем, что работает бесплатно, как для тех, кто приходит туда учиться, так и мы находим тех экспертов, преподавателей, которые готовы делиться своими знаниями не за деньги, а которые понимают, что, в принципе, в наше время, к сожалению, не каждый может повысить свою конкурентоспособность благодаря тому, что может инвестировать какие-то средства в свои знания. Не забывают и про вдосконалення внутрішньої клубної діяльності. Для того, чтобы быть успешным в бизнесе, необходимо сначала найти проблему, а потом ее удовлетворить. Вот мы по этому принципу составили макет такого постера, в дальнейшем страницы для каждого из членов клуба, с тем, чтобы каждая компания была представлена, с тем, чтобы мы могли эту информацию давать друг другу, а в дальнейшем, может быть, и за пределы клуба.